Як окупанти намагаються обдурити ЗСУ? Ребята, тувинцы. Их называют говорящие с ветром, как племя чероки. Все плохое. Вибухи на військовій базі у Білгородській області. Реакція росіян. Ти що робити? Як яйця ці збирати, я не пойму. Чому солдатів Путіна зневажають у РФ? У цих мразів ми захищають, у таких от укропів. Такого росіяни позбавлятимуть громадянства. Треба приймати рішення о лишенні такого чоловіка громадянства. Правый нет, левую сохранили. Он будет убитый. Все нормально, пацаны, победа за нами. Давайте, не теряйтесь. Удачи. ВОК поймал, 80-й ВОК поймал. На відео окупант, який через імперські амбіції Путіна втратив обидві кінцівки на війні. Та цьому освободітелю ще пощастило, адже більшість його товаришів з України повертаються у чорних пакетах та дерев'яних ящиках. Як от загарбники з 81-го мотострілецького полку, які дислокуються на тимчасово окупованій Херсонщині. Російські солдати, схоже, знімали кулінарне відео про те, як готують їжу на передовій. Але замість цього вийшло зафіксувати момент удару ЗСУ по сусідніх до них позиціях. Після закінчення атаки гореблогеру по гарячих слідах вдалося зафільмувати і наслідки прильотів по позиціях своїх товаришів. От приїхав на місце, де 81-й полк базувався. Поки згорівший тигр. Все згоріло. Зараз будемо дивитися, 200-300 є здесь чи ні. Последствия всього, всіх цих прильотів також нам сожгло. Машину снимаем сейчас, который мы выполняли бойовые там мости, задачи, мости. А це відео з Білгородської області. Місцеві жителі зафільмували прильоти по базі російської армії. Судячи з емоцій росіян, удари влучно досягли своєї цілі. Там є солдати, Таня. Там солдати, це там воєнна машина стоїть. Давай. Ты что делать? Вот что делать? Мама родная. Как яйца эти собирать, я не пойму. Что делать? Прятать. Куда? А яйца? Вниз, иди. Вам яйца жмёт. Мало того, що росіяни вмирають невідомо за що на війні, їх ще й зневажають у самій Росії. Окупанти уже не вперше жаліються на принизливе ставлення від жителів Запоребрика до солдатів Путіна. Цього разу російських освободітелів образив житель Курська, якому не сподобалося те, що загарбники припаркували свій автомобіль біля його автомийки. Хочу підтримуєш, а? Уберіть, будь ласка. Хорошо, я сейчас это опубликую. Да мне п***й хватит, звонить. Давай, я убери. Не звоню, на кого ты убери, говоришь? Убери, пожалуйста. Тебе что, мешает машина? Мешает. Чем? Тем, что нельзя здесь стоять, я да? Тебе уже повторил, нельзя. Вот видишь, мойка, сейчас я ее опубликую, чтобы знать, бля, в Курске. И вот это вот Бухарика Синеботова, который здесь пальцы гнет. Вот этих мразей мы защищаем, вот таких вот укропов. Да. Після цього інциденту окупанти вирішили записати сльозливе відео, у якому поскаржилися на принизливе ставлення до вояк окупаційної армії. Приїхали гуманітарна допомога, полк Марго, приїхали пізно ночі, остановились возле мойки, оставили машину, хотіли переночувати. На що адміністративного мужчину услышали оскорбление в свій адрес, назвав нас ранними защитниками, выгонял, оскорблял. Надеюсь, что вы отнесетесь к этому серьезно и накажете этого неадекватного человека. Крім того, у солдатів Второї армії міра виникла нова проблема – нестача взуття. Російські так звані волонтери терміново благають росіян допомогти армії окупантів. Виходять наші мальчишечки, люди,
Будем благодарны, будем признательны, если поможете обувью, особенно зимней. У нас зимы не холодные, но очень влажные. Здесь, где мы стоим, влага. Обувь, ребят, просто улетает. Нужны обувь, нужны берцы, резиновые сапоги с утеплителем. Очень нужно. Это вот сегодня уже третий мальчик, который ко мне подходит. А есть ли у вас в помощи обувь? Будем признательны всем. Величезні втрати на війні окупанти намагаються активно поповнювати. Однак бажаючих вмирати за інтереси свого диктатора у РФ все менше. Тому за поребриком заговорили про те, що росіяни, які не підтримують Путіна, у прямому сенсі мають бути знищені. Про це заявив російський генерал, а тепер депутат Держдуми РФ Андрій Горульов. І от я хотів би, щоб в цьому нашому обществі, яке сьогодні доверяет на 80% президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена. Також тих, хто не хоче вмирати на війні, пропонують позбавляти російського громадянства. Для початку це стосуватиметься мігрантів, які отримали російські паспорти. Про це заявив голова слідчого комітету РФ. Пока йде спеціальна воєнна операція, я думаю, треба привлечь їх до проведення спеціальної воєнної операції. Якщо ти не готов, будучи громадянином Російської Федерації, виконувати свій воїнський долг, треба приймати рішення о лишенні такого чоловіка громадянства. Ні для кого не секрет, що у Росії мігранти вже давно забирають на війну. Одним з найпоширеніших місць, де набирають гарматне м'ясо, є мусульманські мечеті. До прикладу, цього тижня росіяни влаштували облаву в одній з них у Підмосков'ї, звідки забрали у військкомат кілька десятків чоловіків. Ще раз у мене пройшов такий випадок. Я був в мечеті на п'ятничній молитві, і після того, як все закінчилось, мене забрав ОМОН в воєнкомат в город Люберці. Там я прошел медкомиссию, затем отправили на распределение в город Балашиха. Сейчас пока я здесь нахожусь. Такая вот обстановка. Никаких контрактов, ничего не подписывал, жду комиссию. После этого буду все решать. Відзначилися цього тижня і російські пропагандисти. До прикладу, так званий воєнкор Сладков опублікував відео, у якому розповів про міць елітних спецпідрозділів, що сформовані з тувинців, які по радіозв'язку розмовляють між собою рідною мовою. На думку пропагандиста, тим самим вони не дають можливості ЗСУ зрозуміти, про що вони говорять. Ребята, тувинці. Їх називають «говорящі з вітром», як племя Чероки в известном фильме, но и не прослушать, а прослушать не понять. Вот Сергей Кожугетович, золотые люди, золотые люди. Та цих елітних бійців Путіна у соцмережах висміяли навіть самі росіяни. Крім того, російські пропагандисти почали визнавати, що російська армія масово вбиває цивільних українців. Ну, хорошо, от у цих погибших є сім'ї, є там сотні там, тисяч, мільйони дітей, які погибли від рук нашої армії. Це ведуча російського Первого каналу. Вона публічно заявила, що окупантам потрібно якнайшвидше зомбувати українських дітей, адже ті ніколи не пробачать злочини, які вчиняють солдати Путіна в Україні. Если эти семьи и дети, останутся под контролем существующего режима Украины, если там будет орудовать НАТО, да, там всякие западные советники, то как вы думаете, через сколько лет вот эти вот вырастет новое, да, на генетическом уровне, с враждой на генетическом уровне новые люди, да, там дети, которые будут просто расти и мечтать о том, что они будут убивать нас. Вот, поэтому начатое нами нужно доводить до конца. Много лет работать с этими людьми, с этими детьми, работать с пропагандой, там, предлагать им какие-то плюшки, возможности там, развития в русском мире, да, перепрошивать их, так сказать. И справимся ли мы с этим, конечно, я не знаю, но нам придется.